Кременчуці 12 вересня на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва відбулася гра у рамках чемпіонату першої ліги з футболу. ФК «Кремінь» приймав краматорський «Авангард». Історія протистояння команд налічує 6 зустрічей, тож для кременчуцьких футболістів гра була принциповою. Відзначимо, що цю гру через дискваліфікацію пропустили двоє гравців «Кременя» – Сергій Біоус та Олег Бородай, які у минулому матчі отримали червоні картки. У краматорському «Авангарді» був відсутній Олександр Цибулькин. Наголосимо, що це вже друга гра Олександра Головка у якості головного тренера «Кременя». Поєдинок розпочався з гострих атак кременчужан, проте жодного результату це не дало. Команда супротивника не дозволила нашим землякам реалізувати моменти. На перерву команди пішли з рахунком 0-0. Після неї «Авангард» зібрав свої сили і завдав кілька небезпечних ударів. На останніх хвилинах «Кремінь» створив небезпечний момент, однак матч так і завершився з рахунком 0-0. Після другого туру підопічні Головка посідає третє місце в турнірній таблиці першої ліги, маючи у своєму активі 4 пункти. «Авангард» з одним пунктом розташувався на 14-й сходинці. Головний тренер «Кременя» оцінив гру своїх підопічних і зазначив, що нічия закономірна для такого матчу. Олександр Головко зазначив, що дуже допомогла підтримка вболівальників. Думаю, що нічийний результат він закономірний. Друге діло не обов'язково 0-0 може зіграти. І одна, і вторая команда хотіли сьогодні набирати очки в першу чергу. Тобто, говорити о качестві ігри не приходиться, тому що знаходимося ми в одних условиях, команда, проти якої грали в інших, у них матч за матчем йде, там можна їх зрозуміти. У нас можна говорити о кадрових проблемах. И в то же время мы с уверенностью смотрим вперед. Сегодня дали шанс сразу троим молодым ребятам сыграть. С одной стороны, можно посчитать это авантюру. С другой стороны, мы будем говорить о том, что только через такие матчи, через такой футбол, через «не могу» они будут расти как футболисты, и тем более они местные футболисты. И через какое-то время, надеюсь, что они будут основой этой команды. Головний тренер «Авангарду» Олексій Городов задоволений результатом цього протистоянь, адже команда виконала усі настанови тренера. Ну, хороша була гра, бойова. Знаєте, у нас молода команда, у Кремня молода команда. Видно було, що такий азарт був, хотіли виграти дві команди. Ну, у нас хороші були моменти, ми не забили їх. Ну, в принципі, така рівна була гра, я вважаю. Відзначимо, що у матчі проти «Авангарду» дебютував наймолодший півзахисник команди Владислав Малько. Спортсмен вийшов на поле з лівого флангу півзахисту. Позиція – багато бігати, треба багато прострілів робити, відробляти на оборону. Ну нічого, я стараюся, роблю те, що від мене требує тренерський штаб. І стараюся все більше і більше прогресувати, щоб тренерський штаб доволен. І я буду продовжувати старатися, щоб далі мене випускали на полі. На грі проти «Авангарду» вперше за 10 місяців були присутні вболівальники. На стадіон через карантин потрапила обмежена кількість людей. Температурний скринінг, масковий режим та дистанція у 1.5 метра, умови за яких кременчужани змогли зайти на трибуну. «Кремінь хорошо грає, показує солідну гру. Мені подобається їхній рівень на даний момент. Мы наконец-таки сюда попали, и это очень хорошо, мы довольны, конечно же. И игра складывается, в принципе, неплохо. Настроение у нас, конечно же, хорошее, потому что мы наконец-то здесь. Хотелось бы, чтобы и Кремний победил, хотелось бы, чтобы Кремний больше атаковал. Попереду «Кремінь» чекає виїзний вояж. 16 вересня – кубкова гра з ВПК «Агро» – Магдалинівка. А 21 вересня – зустріч у Горішніх Плавнях з «Гірник Спортом». Тож побажаємо нашим землякам успіхів на виїзних іграх. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.